Здравствуйте, друзья! Я продолжаю собирать свидетельства жителей Киевской области, пострадавших от военных преступлений российской армии. Сегодня я покажу вам рассказ жителя Бучи Сергея Яремича, у которого российские военные убили отца жителя Бучи Александра Яремича. Убили без суда и следствия, расстреляли безоружного человека просто потому, что заподозрили его, очевидно, в сотрудничестве с украинской армией. Дальше просто послушайте рассказ о том, как это было. Приблизно останній тиждень життя батько проводив в ось тому будинку. Дальній видно ось гараж в кінці, там поряд будинок. Поряд у них є пристройка, вони там готували їжу. Це хто готував? Батько, і він жив, їх було всього 5 чоловік. Це тут жили знайомі батька, правильно? Так. Вони залишилися в окупації. Вони повністю перебули окупацію, дякуючи Богу, вони живі. І 25 березня, десь приблизно, 8 ранку мама ще з ним спілкувалась по його телефону. Десь була 9-9:30, окупанти зайшли в двір і позабирали усіх телефони. Батька була можливість сховатися, викинути телефон, але, можливо, спрацював страх, і він віддав телефон, виконав наказ військових. В 10:24 він мені зателефонував, в когось сусідів знайшов телефон і повідомив, що в нього забрали телефон. Окрім цієї новини, була цілком звичайна розмова. Ми з ним щодня десь в 10 ранку зізвонювалися. Живий, здоровий, все добре. Все як зазвичай в окупації. Тобто він живий, небезпеки немає, крім того, що стріляє. В цей день так само живий, здоровий, у нього все добре, просто забрали телефон. І приблизно десь після півгодини, як закінчили ми розмову, повернулися близько 5 військових. Вивели, нагадую, їх було 5 чоловіків, один вже пенсійного віку, йому стало зле, його не чіпали, вивели 4, поставили десь приблизно, як стоїть ось машина, показали телефон, спитали, чий телефон. Після декілька секунд вагання батько сказав, що це його телефон, і йому наказали пройти ось цією стежкою далі. Просячи помилувати в нього, я його дитина, є ще неповнолітня дочка в нього, плакався, але тут лежало ось на розі 3 кулі було знайдено. Тобто вони стріляли в підлогу, залякували, щоб він йшов. І буквально за кутом вони його розстріляли. Розстріляний він був, ось зараз закінчиться забор, і там побачимо, вже заросло травою, але в принципі ось зараз стежка повертає праворуч. І там його друзі знайшли його тіло. І це все було, поки вони стояли там. Було 4 постріли. Спочатку 1, потім 3. Виходить, як потім на експертизі було визначено, перший був в голову, вийшло між виском і лівим глазом. І другий, і потім 3 було в груди, ліва верхня частина лівої груді. Він лежав десь ось тут. Одразу друзі просили, щоб пустили до тіла, щоб його забрати, переховати, поки можна в огороді. Росіяни сказали, хто підійде, ляже поряд з ним. Вивели їх 5 військових, потім ще був один, видно, командир чи хтось головний серед них. Тобто сумарно їх 6 чоловік було. До тіла не пускали. Це сталося, я ж кажу, десь приблизно з 11 до 2 дня, точно ніхто час не може сказати. Чи відомо, в чому конкретно його звинуватили? Що було в телефоні? Щось вони казали самі росіяни? Весь період окупації, перше, що могло викликати таку реакцію росіян, батько допомагав всім. Він був
ледь не біля бази комплектації, відомої всім, де були полонені, де розстрілювали. Ділився батарейками, продуктами, різали дрова, ну, тобто забезпечували людей всім, щоб можна було прожити. Можливо, якісь фотографії, можливо, якісь переписки. Але після того, як я відновив сим-карту і доступ до аккаунтів, ну, тільки в Фейсбуці були переписки, але там, в принципі, нічого такого не було, що могло б спровокувати. Тобто це, як ви там, ви в полоні, там, да, живі, здорові, стріляють, прийшли росіяни. Тобто ніяких точок, геолокацій, фотографій я не знайшов. Відновивши доступ до аккаунта, доступ до телефону, я також не знайшов ніяких фотографій, відео, нічого. Тобто, що могло викликати? Можливо, його добре серце, що він бігав, допомагав всім. Можливо, все ж таки там були якісь файли, які не встигли завантажитися в інтернет, щоб можна було віддалено їх переглянути. Телефон наразі ми не знайшли, або його хтось забрав, або його забрали росіяни. Ще таке питання. Ваш батько, він не був там військовим, ветераном? Йому було 43 роки, за все своє життя він жодного разу не служив, не був ні в яких Збройних силах, ні в поліції. Ну, там, підпрацьовував охоронцем, але вже декілька років він не був охоронцем. Тобто, єдине, що я його просив, це він був грибник риболов і в нього був камуфляжний одяг. Але це був не військовий, це просто там підлистя, ну такий охотничий камуфляж. Але він його не одягав весь період окупації, наскільки мені відомо. Тобто, яка причина саме такої реакції росіян, невідома нікому, навіть тим, з ким він був в полі. Если даже допустить, что этот человек помогал украинской армии, то в чем его преступление? Он помогал армии своей страны. Он просто жил у себя в своем родном городе. Он ни на кого не нападал. Он никуда не вторгался. Это в его дом пришли российские оккупанты. Это к нему вторглись. И его убили просто за то, что он сочувствовал своей стране. Убили безоружного человека. Убили пленного. По всем законам войны это военное преступление. Это нарушение обычаев войны. Но для российских нелюдей и садистов, очевидно, не существует никаких обычаев, традиций, не писаны никакие законы. Это просто хладнокровные военные преступники и убийцы, которые безжалостно расправляются со всеми подряд. Российское правительство нас сегодня уверяет, что этого ничего в Буче не было. Вот российские военные ничего такого не делали. А я лично встречаюсь с родственниками погибших жителей Бучи, которых российские военные убили. И я записываю их свидетельства, я документирую их свидетельства, публикую и дальше буду публиковать. А вы помогайте, пожалуйста, распространять эту информацию. Это очень важно. И подписывайтесь на канал.